В Україні відзначили Всесвітній день вишиванки. З цієї нагоди президент Петро Порошенко взяв участь у флешмобі «Взори вільних», присвяченому Всесвітньому дню вишиванки, який відбувся у Дніпрі. Разом з учасниками заходу глава держави взяв участь у створенні фінальної композиції «Україна. Карта України в орнаменті». Україна! Президент зазначив, що у України є свої державні символи – державний синьо-жовтий прапор, державний герб, який ще з часів Святого Володимира, та державний гімн. Пам'ятаєте пісню Дмитра Павличка «Два кольори»? За нею люди йшли в в'язницю. Вона ідентифікувала українця і Україну як майбутню державу. Флешмоб до Дня вишиванки «Взори вільних» розпочався з Дніпра не випадково, продовжує глава держави. Дніпро як форпост українськості з 14-го року. Місто, яке не дало розповсюдитись сепаратистській отруті. Місто, яке довело свою українськість. І саме з цього міста іде тепер уже наш з вами фантастичний флешмоб на День української вишиванки.